Всім привіт! Сьогодні готую смачні тістечка з красивою назвою «Троянда». Воно дійсно смачне і ніжне завдяки творожній основі. А пікантності смаку додає, як завжди, білкове безе. Спочатку відділяємо білки від жовтків. Додаємо 100 грам сметани, двісті грам творогу, 200 грам вершкового масла або маргарину, додаємо борошно 3 стакани. Борошно обов'язково потрібно просіяти. Одну чайну ложечку соди або розпушувача, ванільний цукор, все ретельно змішуємо. Зверніть увагу, цукру в тісто не додаємо. Нарізаємо на невеличкі шматки. Викладаємо на деко заслане пергаментом. Якщо сподобається рецепт, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Ви моя мотивація.
Випікаємо наші троянди у духовці при температурі 180 градусів півгодини. Ось такі тістечка. Готуйте, смакуйте, насолоджуйтесь. А вдається!